Господь, що я теж син в Ісусі Христі. Алілуя! Тому ви мене з радістю приймаєте. Дякую Духу Святому. Дякую кожному з вас, що ви воїни сильні, і ви тут. І це велика потужна армія Ісуса Христа. Для мене велика честь. Велика честь служити для кожного з вас. Тому я вас вітаю, дорогоцінні батьки. Тут є духовні батьки, є фізичні батьки, є майбутні батьки, є ті, хто ще в процесі, аби, мабуть, да, є майбутні. Тому ми всі повинні навчатися у Духа Святого. Нам Господь, вам Господь, і так само, як нам, жінкам, Він довірив нам саме сокровенне – це батьківство. Він довірив нам те, що ми будемо зрощувати великий, сильний, потужний народ Божий. І це не Бог робить, а це робимо ми з вами, і це робите ви. Тому я вітаю кожного з вас з цим прекрасним святом. Для мене це взагалі велике свято, тому що в нас є в житті чоловіки, які взяли відповідальність, і ведуть за собою потужну армію, що ми святкуємо це прекрасне свято. І це важливо – підіймати сьогодні пошани, поваги батька. Нам потрібно, нам як матерям, навчити своїх дітей поважати, шанувати на їх батьків. А саме ми, як від, я хочу сказати, від всього жіночого служіння, від жінок – наша повага і пошана для вас. Ви дійсно для нас великі воїни, могутні воїни, за якими ми хочемо йти, на яких ми хочемо рівнятися. І як жінка бачить свого чоловіка? Ви знаєте, як вас жінка бачить? Вона вам колись розповідала? Ну, по-перше, ми вас бачимо такими сильними. Ну, не накаченими, ні-ні, сильними. Накаченими то таке, то взагалі не думайте, що там, ну, дівчатам дуже це подобається. Сильними всередині. Такими, знаєте, стійкими, емоційно, психологічно. Ми вас бачимо як нашу опору, тому що нам хочеться завжди бути такими, знаєте, маленькими, хрупкими. Ну, хоча ви знаєте, що жінка, да, може багато всього. Але нам так хочеться бути дійсно під гарним, сильним плечем. Що у нас є на кого опертися. Що ми в тилу, ми захищені, тому ми вас бачимо захисниками. І завжди, коли дівчинка очікує свого нареченого, знаєте, як вона його бачить? Вона його бачить, він на коні мчиться до неї, да, завоювати її. Тому ви знаєте, що ми вас бачимо лідерами. Ми вас бачимо тими, хто бере відповідальність за жінок, за дітей, за сім'ю. Ми вас бачимо тими, хто дійсно, за ким можна йти, і з кого брати приклад. А саме головне, це те, що ми хочемо, щоб ми знали, куди ми йдемо за вами. Це саме головне. Ми хочемо, щоб ми знали, куди ви нас ведете. Тому що Бог вам довірив, це велика відповідальність. У нас менша, трошки менша. А у вас дуже велика відповідальність бути лідером. Бути тим, хто показує напрямок, хто вказує напрямок, хто захищає, хто сильний, на кого можна покластися, хто стерпить весь її настрій. Ну, ви ж можете це понести. Ну, буває по-різному у жінок. Буває добре, буває дуже добре. Ну, буває. Да, емоційний стан, він такий, ну, якщо б нас не було, вам було б не цікаво. Ну, вам було би скучно.
Я думаю, що у вас, якщо б ви жили там в будинку, в квартирі, у вас, мені здається, ну, мало у кого було б квітів. Ну, є такі чоловіки, да, що мені жінки розказують, о, каже, а мій вирощує помидори, огірки, там рози. Я кажу, да? Каже, а що то цим жінки займаються, але ну, по-різному буває. Але знаю, що взагалі вам багато не треба. Це нам все потрібно. Жінці потрібно все, багато, одразу і навчора. Тому ми постійно щось від вас хочемо, вимагаємо, щось постійно да, потребуємо, тому що нам потрібно все. І це нормально. Якщо б нас не було, було б взагалі дуже скучно. Тому будьте, як це, снісходительні к своїм жінкам. Їх створив Господь саме для вас, щоб вони були вашими, знаєте, ким? Тренерами. Тренерами, щоб вас тренувати. А хто ж така помічниця? Вона саме настоящий тренер, який тренує вас, щоб ви були емоційно встойчиві, стійкі, да, щоб ви дивилися за собою, не їж то, не роби пей, не пий, не їж, там тобі треба дієта, спорт, що тобі ще треба. Да? Слава Господу! Отаким ми вас бачимо, тому... Але я вірю в те, що Дух Святий сьогодні підіймає повагу до чоловіків. Знаєте, коли у нас недавно була жіноча зустріч, і ми святкували День Матері, наша основна тема була це підтримати в молитві наших чоловіків України. Це була центральна тема. Чому? Тому що ми знаємо, ми бачимо, що ворог, він озброївся проти чоловіків. Мобілізації, війна, все це, да, що робиться. Ми бачимо, що з фронту, скільки вивозять чоловіків, жінок менше набагато. Тому що ворог озброївся, щоб знищити, щоб вбити. І наша центральна тема була це підтримати молитовно, стояти в проломі за кожного нашого чоловіка. За всіх чоловіків нашої країни. І ми стали на захист, ми молилися, ми молимося кожного дня. Так, за воїнів ми молимося. Так, за перемогу ми молимося. Але ми молимося за наших лідерів, які поставлені Богом. Тому я вірю в те, що даже якщо тут всі, хто є присутні, ви скажете Господу, так, Господь, я приймаю відповідальність дійсно посилитися і діяти, як лідер, поставлений Богом, вас тут достатньо. І ми знаємо багато прикладів в Біблії, що Бог даже вибирає достатньо одного, однієї людини. Я кажу людини, тому що були жінки, коли чоловіків, да, не було на горизонті, то Бог покликав, ну, даже не Бог покликав, да, а покликали суддю Рав, щоб вона возглавила військо. Але у нас ситуація не така, у нас є достатньо чоловіків, да, які можуть піти на передову в духовному світі. Я кажу, на передову ми маємо на увазі духовний світ, тому що духовний світ, він первічний. І ми повинні там збудувати, можна сказати, не збудувати, а ствердити ту перемогу, яка вже є, належить кожному з нас і нашій землі. Так, да, нас, жінок, багато, ми стоїмо в молитві, але ваш голос сьогодні важливий. Ваш голос сьогодні важливий. Тому я благословляю кожного з вас. І я розумію, що від вас залежить сьогодні це наша квітуча країна. І ми сьогодні чули, що вам потрібно робити, ви чули, да, з вашими дітьми, що вам потрібно, да, любити, являти любов і приймати її від батька для того, щоб її являти. Але бути лідером, насправді, це не давати вказівці, не давати вказівки вашій дружині, вашим дітям, не казати їм, як вони повинні там струнко
Да, ходити, стояти, чи подавати, мити посуд, прати, прасувати. Ні, лідер, ми беремо приклад з Ісуса Христа. Тому що справжнє Боже лідерство для нас – це приклад. Приклад Ісуса Христа. Що таке справжнє лідерство? Справжнє лідерство – це бути слугою. Це служити. Служити вашій дружині, служити вашим дітям. Служити. І насправді, коли я знаю, що у мого чоловіка це відкриття, воно дуже сильне, дуже потужне, тому що мені інколи, знаєте, дуже неудобно стає, незручно, коли мені настільки сильно і потужно служить мій чоловік. І мені здається, почекай, я повинна тобі так прислужувати, як ти мені. І знаєте, я хочу благословити кожного з вас, щоб у вас прийшло відкриття, що ви є лідер-служитель, як Христос був служителем. Лідер, який служить, який допомагає, який бере відповідальність. І для вас самий класний приклад – це наш Христос. Тому ми розуміємо, що сьогодні багато чоловіків із-за війни, ще й була пандемія, до того. Багато чоловіків, вони сьогодні із-за того страху, який дьявол нав'язує кожному, і жінкам, і чоловікам, багато чоловіків, вони закрилися в равлику. Вони закрилися в равлику із-за того, що цей тиск, він настільки сильний. Він сильний тиск, і тут не потрібно принижувати, і казати, ой, ні, ми тут такі всі, ні, страх, він настільки тиснить на чоловіків особливо. Тому сьогодні Бог закликає, і зараз ми почнемо читати нашу священну Біблію, брати приклади звідти. Бог сьогодні закликає всіх гедеонів, яких він покликав бути сильними воїнами, вийти з укриття. Він каже, що всі гедеони вийдуть з укриття. Так, страх, так, можливо, приниження, так, можливо, тебе в твоїй родині, твоя дружина, вона тебе не поважає, можливо, діти твої, щось в тебе трапилось, ще, може, з дитинства там тягнеться, і ти такий невпевнений. І ти проживаєш це життя і думаєш, та війна – то взагалі вже якась ерунда. А те, що в мене вдома робиться? І знаєте, чоловік, він закривається. Але якщо в нього вдома немає пошани, взагалі він навіть надії не бачить. Тому що чоловіки дуже слухняні. Якщо їм сказати 3-4-5 разів, що він ніхто, він повірив це. Тому не вірте брехні дьявола. Не вірте брехні, яка може лунати від тих брехунів, які використовують вуста ваших даже близьких. Тому давайте ми зараз прочитаємо Післання. Це старий заповіт, але ми бачимо в старому заповіті дуже багато класних прикладів. Дуже багато класних прикладів, з яких ми можемо брати, особливо з воїнів, яких ми можемо брати приклад. І давайте ми прочитаємо Суддів, 6 глава, з 11 вірша. Після того прийшов Господній ангел і сів в Офрі під дубом Йоаша, нащадка Авіезера. В той час, коли його син Гедеон, ховаючись від мідіянців, молотив пшеницю у чавільні для винограду. Господній ангел з'явився йому і привітав його. «Господь з тобою, хоробрий воїн!» І Дух Святий, він настільки дав мені це слово потужне для кожного з вас сказати, що прийшов Дух Святий і каже сьогодні тобі, «Господь з тобою, хоробрий воїн!» А Гедеон йому відповів, «О, мій владико, якщо Господь є з нами, то чому нас у це все спіткало? Де всі ті його чудеса, про які нам розповідали наші батьки, кажучи, хіба не Господь вивів нас із Єгипту? А тепер Господь залишив нас, віддавши нас у руки
мідіянців. Але Господь, повернувшись до нього, сказав: «Іди, і як могутній воїн врятуй Ізраїль з рук мідіянців, адже я тебе посилаю». Та Гідіон йому відповів: «О, мій владико, як же я врятую Ізраїль, адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я наймолодший у сім'ї свого батька». Але Господь запевнив його: «Я буду з тобою, а ти знищиш мідіянців як одного чоловіка». Можливо, ти можеш упізнати тут себе. І ти сьогодні Господу розказуєш, можливо, мені багато років, можливо, мало, можливо, я успішний, можливо, я не успішний, можливо, я, да, в тебе є настрій, немає, що в тебе, чого в тебе ще немає, з якої ти родини, яких ще погонів у тебе немає. Господь каже: «Хоробрий воїн, я з тобою». Це післання сьогодні для тебе. Не починай розказувати Господу. Я знаю, що ти це розмірковуєш в своїх думках. Знаєш, що сама велика війна – це в твоїй голові. Війна за тебе самого. Тому що Бог, Він тебе поставив бути лідером. Він тебе поставив бути батьком. Це велика відповідальність. Тому він каже: «Гей, Гідіони, піднімайтесь, виходьте з укриття. Не потрібно зачинятися в цьому равлику і розмірковувати так довго, можливо, роками ти розмірковуєш, що в тебе щось не виходить, що в тебе щось не виходить, що в тебе чого ще не вистачає. А ви знаєте, що ви все маєте в ньому». Все – це значить все – сила, мудрість, забезпечення, все – здібності його, сила, сміливість, все – влада, помазання. Коли ви прийняли Христа, ви прийняли всю його силу, тому він каже тепер до вас: «Могутні воїни, піднімайся». Не починай розказувати і казати мені, чого тобі ще не вистачає. І він каже: «Піднімайся, іди, як могутній воїн, врятуй нашу країну». Можна я так скажу? Тому що він покладає саме на тебе надію. Не змагайся з Господом в своїх думках. Не змагайся з ворогом в своїх думках. Не віддавай своє призначення ворогу, тому що він прийшов тебе знищити. Якщо ти не піднімешся в силі і в славі Бога, якщо ти не піднімешся в його призначенні, ворог за тобою йде. Але написано, що не одна зброя, ти так і скажи, не одна зброя, вона не доторкнеться до мене в ім'я Ісуса Христа, до мого брата, до моєї сім'ї, до моєї землі в ім'я Ісуса. І те, що бачать мої очі, це неважливо, бо я знаю, що мій Бог, Він сильний Бог врятувати мою державу, мою сім'ю. Тому, Гідіони, гей! Богу не потрібно тисячі, мільйони. Йому потрібен ти. Гідіон вийшов з армією в 300 воїнів. Він здобув перемогу, і вони розбили велике військо, яке було в тисячі разів більше. Тому тої сили, що знаходиться в тобі, її достатньо для того, щоб сьогодні здобути перемогу в фізичному світі. В ім'я Ісуса Христа я сьогодні буду пророкувати на кожного з вас, що піднімається велика армія потужна лідерів, помазаних, сильних, сміливих, які не ховаються в своїх домівках, в равлику, і за страхів, і за переживання,
що хтось вас забере, що щось з вами станеться, кудись вас заберуть. Але якщо навіть так станеться, що ви підете туди, на передову, ви підете як священник, в ім'я Ісуса Христа, ну знайте, що Бог, Він завжди з тобою. Він завжди з тобою. Він каже, що я ніколи тебе не покину, тому що я посилаю тебе. І ви знаєте, якщо ми це все переведемо на новий заповіт, на наш час, де ми сьогодні з вами живемо, то ми знаємо, що ми посланці Бога. Ми Його голос. Ми є Його зброя. Ми є Його зброя, хто як не ми піднімемося. Тому я вдячна Богові, що сьогодні вас тут достатньо. Що такі зібрання, вони проходять, да, постійно, і ви можете тут отримувати спорядження. Емоційне, психологічне, духовне. Підтримувати одного, але знайте, що ми так само, ми підтримуємо вас в повазі. Ми підтримуємо вас молитвою, тому що ми знаємо, що ми, як жінки, ми стали в проломі за наших чоловіків. І ми кажемо, що з вами нічого не станеться лихого в ім'я Ісуса Христа. Тому із сором'язливих глядачів, можливо, ти очікував, дивився, коли? Коли підніметься той Гідіон і ще хто? Яке призначення? Що мені ще робити? Ти просто роби крок. Просто роби крок. Якщо ти бачиш, хто де служить, а Дух Святий завжди, якщо твоє серце буде відкрито, Дух Святий буде тобі казати постійно. Гей, ти мені потрібен, давай, пішли зі мною. Ну що ти вже сидиш, да, ти приту... Ні, йдемо. Якщо твоє серце буде відкрите, служити, взяти відповідальність в Його царстві, нести Його царство, стверджувати Його царство, ти побачиш, в тебе буде так багато пропозицій. Не чекай, поки хтось підніметься. Піднімайся сам сьогодні, тому для кожного з вас настав час заявити: «Я сильний!» Скажи, «Я сильний!» «Я могутній воїн Ісуса Христа!» Скажи, «Я помазаний!» «Я сміливий в ім'я Ісуса!» «Я є Богом вибраний для цього часу!» Халілуя! Слава тобі, Господь! Тому історія Гідіона, вона є в Біблії для того, щоб ми зрозуміли, кожен з вас, щоб міг прочитати, що ви не одні такі. І коли Гідіон подивився наліво-направо, до кого цей Господь звертається? І він розказав, що ні, я не можу. І це був перший приклад, коли Господь призивав стати і возглавити військо, і лідер відмовлявся. Відмовився, реально, він відмовився. Сказав, ні, я не можу. І, можливо, ти сьогодні розказуєш, що ти не можеш тому, що. Оце все тому, що прибираємо. У Христі ви нове творіння. У Христі ви сильні, помазані, вас достатньо сили всередині вас. Тому нехай думки, розмірковування, які приходять від ворога, нехай вони не панують в тобі. Протистань дьяволу вірою, стійкою. І написано, що він зробить? Він втіче з твоїх думок. Він втіче з твого дому, якщо там ще війна. Там повинно бути Царство Боже. Тому Царство Боже почнеться з тебе, тому що ти лідер. Ти відповідальний за духовну частину твого дома, за твоїх дітей. Благословляю кожного з вас. Апостол Павло, післання до Коринтян 4:7 написано: «А маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога в тобі». Ти так само можеш сказати про себе, що в мені видно Його силу, а не мою, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль. Скажи, ти відчуваєш, що тебе тиснуть? Так. Ми всі відчуваємо. Але написано, але ми не пригноблені. Ми не зачиняємося. Ми не скриваємося. Ми не ховаємося. Ми не пригноблені.
Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Це так чудово. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені, та не знищені. І післання до Коринтян 8:37. Але все це, що є в цьому світі, скажи, я перемагаю. Я перемагаю силою того, хто мене полюбив. Тому якщо достатньо сили Божої любові, коли ти приймаєш її, ти є переможець. Не своєю силою досягненням, а Його силою в ім'я Ісуса Христа. Тому з чого розпочати? З чого розпочати? Саме перше, відкинь всі страхи. Просто перестань паритися. Якщо ти відкинеш всі свої страхи, і ми чули проповідь прекрасну, можете її полистати, єпіскопа, якщо ти відкинеш всі страхи, ти недосягаємий для ворога. Ти недосягаємий взагалі для ворога. Тому що страх, він паралізує тебе. Бог дав нам не дух страху, але дух сили, дух любові, тому вона знаходиться в тобі, в ім'я Ісуса Христа. Гідіон також розпочинав своє життя як боягузливий чоловік, але він став повним переможцем. Він став тим, хто пішов на передову і возглавив військо. Він здобув перемогу, тому що що? Він довірився своєму татові. Він довірився своєму татові. Тому саме перше, відкинь всі страхи, прийми нове життя. Хто ти є в ньому? Прийми нове життя, і ти почнеш не боятися жити. Сміливість Христа підніметься зсередини тебе. Наступне, візьми відповідальність за своїх дітей, дружин. Знаєте, пастор Віталій, він говорив про це. Але з одного семінару прийшов один чоловік додому, він був на семінарі. І там на семінарі казали, слухай, тобі треба взяти відповідальність за твоїх дітей. І в нього був син. І він думає, візьму сина на рибалку, піду з ним, проведу час. Сказали, що проведу час. І потім, коли він повернувся додому, він собі подумав, просто була рибалка, рибалки не було, риби не зловили, нічого, з сином не спілкувалися, бо ловили рибу. Це був самий нікчемний день в моєму житті. Це був час, який просто витрачений. Але, знаєте, пройшов час. І одного дня цей батько знайшов записник свого сина. І він його відкрив. І він побачив той день, коли він пішов з сином на рибалку. І син написав, це був самий щасливий день у моєму житті з моїм татом. І якщо тобі здається, що любити твою дружину, брати відповідальність за своїх дітей, щоб просто їх любити і проводити з ними час, якщо ти думаєш, що це марна трата часу, ні. Саме для дітей ти відкриваєш Бога. Саме для дітей ти є приклад, і вони переживають цю любов через тебе, Божу. Тому що ти можеш зробити сьогодні на практиці? Це піти додому і любити свою сім'ю. Бути для них прикладом і брати відповідальність. Тому що діти, наші діти, це наша країна завтра. І якщо ми бачимо сьогодні, переживаємо війну, хтось виростив цих дітей, які сьогодні беруть зброю. Хтось виростив цих дітей, матері, батьки. Хто їх виростив? Хто їм дав основу до життя? Тому на нас лежить відповідальність. Яка основа буде закладена в наших дітях? Коли вони виростуть, вони будуть сповнені любові, співчуття? Або вони так само можуть брати в руки зброю, йти вбивати? Ні! Ми сьогодні, саме перше, ми закладаємо міцний фундамент в наших дітей. А це про вас, батьки.
Це про приклад, тому я благословляю кожного з вас взяти відповідальність. І так багато в мене ще є чого сказати, але час. І наприкінці буду з вами молитися. І ще один є в нас гарний приклад. Це Ісус Навін. Це такий гарний приклад саме, і я хочу ці слова сказати для кожного з вас, що він отримав для себе. І Бог каже тобі сьогодні, отже, Ісуса Навіна 1, 7 вірша, отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти законом, про який повів і заповів Мойсей. Я добавлю сюди, це старий заповіт. Але так само в нас є закон любові Ісуса Христа. В нас є закон нового заповіту, в якому ми діємо, але Бог, Він каже те саме, щоб ти був сильний духом, щоб ти був сильний у Христі. І Він каже, не ухиляйся від Нього ні направо, ні наліво, не ухиляйся від Христа. Щоб тобі щастило в усіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх вуст. Роздумуй над ними у день і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в новому заповіті. Я це перефразовую для нового заповіту. Лише тоді ти матимеш успіх в усіх твоїх справах і діятимеш розважно. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім. Не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог з тобою скрізь, куди б ти не пішов. А ще Ісус Навін був прекрасним сім'янином, тому що ми далі читаємо, 24 глава, 15 вірш. Проте він каже, я і мій дім. Скажи, я і мій дім, ми будемо служити Господу. Я перше, я, ти, це перше. А потім твоя дружина, твої діти. Ти перший, я і мій дім. Ми будемо служити Господу. Давайте піднімемося і будемо молитися і казати на своє життя, на своє призначення, на свою сім'ю, на свою країну пророчі слова. І Дух Святий, коли я готувалася, молилася, він мені каже, я піднімаю духовних воїнів серед чоловіків, сповнених сили та влади моєї. Піднімаю армію сміливих, посвячених, мужнів моїх синів. Я буду через вас робити надприродні речі. Ви будете моїм голосом. Ви будете моїми руками. Ви будете впливати на вашу землю. Ви є відбудовники вашої землі. Я віддаю, каже Господь, всі свої багатства для того, щоб ви були збудовниками вашої країни. Я піднімаю мою сміливість вас. Ви безстрашні, могутні, сильні, помазані, сильні Духом Святим, воїни Ісуса Христа, які сповнені любові і співчуття. Дякую тобі, Дух Святий. Дякую тобі, Дух Святий. Дякую тобі, що ти Духом Святим запалюєш серця кожного. Я кажу, що від тебе приходить сміливість, посвята. Від тебе приходить, Господь, дерзновіння розповсюджувати твоє царство, радісну звістку. В ім'я Ісуса Христа я дякую тобі, що вони звільняються від всякого роду рабства, негативних думок. Вони вільні, що ти живеш в їх вонах. Вони вільні, і ти використовуєш кожного з них. Вони присвячують себе для твого царства. Я благословляю кожного батька. Я благословляю кожного чоловіка. І я кажу, Дух Святий, твоє помазання, помазання воїна Ісуса, воно наповнює кожного. І я вдячна тобі, тато. Я вдячна тобі, що твоє життя
воно зараз тут. І ми перебуваємо в Твоїй великій, прекрасній присутності. І ми вдячні Тобі, що Ти вибрав саме нас. Що Ти вибрав кожного з них саме мене, скажи. Ти вибрав саме мене. Саме мене. Я посвячую себе. Я посвячую себе і я кажу, що я, скажи, я в Тобі сміливий. Я в Тобі безстрашний. Я в Тобі воїн, сповнений любові і співчуття. Халілуя! Дай йому славу! Халілуя! Слава Тобі, Батько!